Далі про надзвичайні події. Побили за зауваження. У місті Дунаївці на Хмельниччині поблизу одного з магазинів компанія чоловіків гучно слухала російський шансон. Місцевий мешканець зробив зауваження. Це явно не сподобалося незнайомцям. Вони накинулися на чоловіка з кулаками і побили так, що він опинився в реанімації. Самі ж розбишаки втекли. У поліції вже відкрили кримінальне провадження, а от ще розшукали хуліганів, поки що невідомо. Без коментарів.